Boże, Ty przez misterium dnia dzisiejszego uświęcasz swój Kościół. 19 травня в урочистість зіслання Святого Духа у Львівській митрополичій базиліці у спінні Пресвятої Діви Марії відбулося перше святе причастя. 17 дітей з цієї парафії після відповідного приготування вперше прийняли Євхаристійного Ісуса до своїх сердець під час святої меси, яку відслужив настоятель парафії отець прелат Ян Нікель у співслужінні з отцем Романом Бродою. Напередодні всі діти та їхні батьки приступили до таїнства поєднання і досвідчили Божого милосердя. На шляху до цього дня дітям товаришували не лише їхні батьки, але й катехети, сестра Лідія Зимбович, отець Роман Брода та отець Ян Тимань, які протягом 3 років навчали дітей, розвивали та зміцнювали їхню віру, поглиблювали знання про Бога та святих. У цей день ціла парафіяльна спільнота раділа за дітей, які вперше у своєму житті вповні взяли участь у святій месі, приступаючи до столу Господнього, аби прийняти Христові тіло і кров у святому причасті. Ісусе наш Христе, ми хочемо подякувати за наших батьків, за маму і тата. Нех вам удзелі своєго благословенства. Святослав Мар'ян Польський, Яра Мар'ян Польський,